Яблучний сезон стартував, скільки врожаю планують зібрати буковинські садівники. Збір літніх сортів яблук почали у Чернівецькій області. Цього року українські садівники відкрили сезон збору майже на 10 днів раніше ніж минулого року, зауважують аналітики. Площа яблуневих садів на Буковині сягає 20 тисяч гектарів, з них півтора тисячі гектарів літніх сортів. Середня урожайність з гектара близько 35 тонн. Сидівники кажуть, цьогоріч в області планують зібрати понад 700 тисяч тонн яблук.